Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки, представляють. Знижки на Урулесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадок. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Восьмого липня 2024 року Російська Федерація завдала чергового ракетного удару по Україні. Однією з цілей росіян стала дитяча лікарня «Охматдит», де на момент потрапляння російської ракети було 600 маленьких пацієнтів. Як заявили військові та представники української влади, в медзаклад прилетіла російська крилата ракета типу Х-101. І що найцікавіше, у цій ракеті було виявлено ряд компонентів західного виробництва. Плюс російські терористи зараз, попри санкції, виробляють у 8 разів більше Х-101, ніж до повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році. При тому, що санкції щороку стають жорсткішими. Тому виникає логічне питання – санкції не діють, чи Росія їх вдало обходить? Російські терористи зробили ставку на технології, які на перший погляд не призначені для військового використання. Український аналіз ракети Х-101, виготовленої в січні 2024 року, виявив 16 одиниць електроніки західного виробництва всередині ракети. Два з них виготовлені швейцарською компанією ST Microelectronics, решта – американськими компаніями Texas Instruments, Analog Devices та Intel. Всі вони призначені для цивільних цілей. Також журналісти видання Financial Times проаналізували російські документи митниці та деякі інші докази і з'ясували. У 2023 році російські компанії купували деталі на відкритому ринку та імпортували їх через Китай. По документах їх вказують як вироблені в Китаї, Малайзії, Філіппінах, Тайвані. Нескладно здогадатися, що ця схема продовжує діяти й зараз.